Колись то давно, не з моєї пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік з жінкою. А у них був одним один син, та й той не такий, як треба. Таке леда, що той одинчик, що господи. Ні за що й за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та простим пересипається. Уже йому, може, годів з 20, а він усе без штанців на печі сидить, ніколи й не злазить. Як подадуть їсти, то й їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько і мати журяться. Що нам з тобою, сину, робить? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно у нас хліб переводиш. Так йому не до того, сидить та простим пересипається. Журились-журились батько з матір'ю. А далі мати й каже, що ти такий старий думаєш з ним? Що вже він зросту дійшов, а така недотепа? Нічого робить не вміє. Ти б його куди віддав, куди найняв, то, може, його чужі люди чому вивчили? Порадились. Батько й віддав його у кравці вчитись. От він там побув день зо три та й утік. Заліз на піч, знов простим пересипається. Батько його побив добре, вилаяв, одав до шевця шефству вчитись. Так він і звідтіля втік. Батько знов його побив і одав ковальству вчитись. Так і там не побув довго, втік. Батько бідкається, що робить? Поведу, каже вражого сина, ледащу у інше царство. Де найму, то найму. Може, він відтіля не втече? Взяв його і повів. Ідуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Увіходять у ліс, притомилися трохи, а там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже, притомився я, сяду, отпочну трохи. От сідає на пеньок та, ох, як же я втомився, каже. Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж по коліна. «Що тобі?» – пита. «Чоловіче, треба од мене». Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося. Та й каже йому, «Хіба я тебе кликав? Отчепись!» «Як же не кликав?» – каже дідок. «Коли кликав?» «Хто ж ти такий?» – пита чоловік. «Я, – каже дідок, – лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав?» «Та цур тобі, я тебе і не думав кликати», – каже чоловік. «Ні, кликав, ти сказав, ох!» «Та то я втомився», – каже чоловік. «Та й сказав, ох!» «Куди ж ти йдеш?» – пита ох. «Світ за очі», – каже чоловік. «Веду оцю дитину, наймать. Може йому чужі люди навчать розуму. Бо у себе дома, що найму, то й утече». «Найми», – каже ох, – «у мене. Я його навчу. Тільки з такою умовою, як вибуде рік, та прийдеш за ним. А коли пізнаєш його, бери, а не впізнаєш, ще рік служитиме у мене». «Добре», – каже чоловік. От ударили по руках, запили могорич горненько, чоловік і пішов собі додому. А сина повів ох до себе. От як повів його ох, так і повів. Аж на той світ, під землею, де провів до зеленої хатки, очеретом обтиканої, а в тій хатці усе зелене. І стіни, і лавки зелені, і охова жінка зелена, і діти, сказано, все-все. А за наймичок у оха мавки, такі зелені, як рута. «Ну, сідай, – каже, – ох, наймитку, та попоїси трохи». Мавки подають йому страву, і страва зелена. Він попоїв. «Ну, – каже, – ох, піди ж наймитку дровець урубай, та наноси». Наймиток пішов, чи рубав, чи не рубав, та ліг дрівця і заснув. Переходить ох, аж він спить. Він його взяв, звелів наносить дров, положив на дрова зв'язаного наймита, підпалив дрова, згорів наймит. Ох тоді взяв попілець по вітру розвіяв, а одна вуглина й випала з того попелу. Ох тоді й сприснув живущою водою, наймит знову став живий. Тільки вже моторніший трохи. Ох, оп'ять звелів дрова рубать, той знову заснув. Ох, підпалив дрова, наймець спалив. Попілець по вітру розвіяв, у глину сприснув живущою водою. Наймець знову жив,
і став такий гарний, що нема кращого. От ох спалив його і втретє. Та оп'ять живущою водою сприснув у глину, і з того ледащого парубка та став такий моторний та гарний козак, що ні здумать, ні згадать, хіба в касті сказать. От вибув той парубок рік. Як вийшов рік, батько йде за сином. Прийшов у той ліс до того пенька обгорілого, сів та ох. Ох і виліз того пенька, та й каже: «Здоров був, чоловіче, здоров, ох. А чого тобі треба, чоловіче?» – пита ох. Прийшов, каже, за сином. «Ну, йди, як впізнаєш, бери його з собою, а не впізнаєш, ще рік служитиме». Чоловік і пішов за охом. Приходить до його хати. Ох взяв, виніс мірку проса, висипав. Назбіглося до біса півнів. «Ну, пізнавай, – каже ох, – де твій син?» Чоловік дивився. Всі півні однакові. Один у один. Не пізнав. «Ну, каже ох, йдиш собі, коли не пізнав, ще рік твій син служитиме в мене». Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік оп'ять йде до оху. Прийшов до пенька. «Ох», каже. Ох до його виліз. «Йди, каже, пізнавай». Увів його у кошару. Аж там самі барани. Один в один. Чоловік пізнавав, не пізнав. «Йди собі, коли так, додому. Твій син ще рік житиме у мене». Чоловік і пішов, журячись. Виходить і третій рік. Чоловік йде до оха, йде та йде, аж йому назустріч йде дід, увесь як молоко біле, і одежа на йому біла. «Здоров, чоловіче!» «Доброго здоров'я, діду! Куди тебе Бог несе?» «Йду, каже, до оха виручать сина». «Як саме?» «Так і так, каже чоловік, і розказав тому білому дідові, як він охові віддав у найми свого сина, і з якою умовою». Каже дід, «погано, чоловіче, довго він тебе водитиме». «Та я вже, каже чоловік, і сам бачу, що погано, та не знаю, що його і робить тепер у світі. Чи ви, дідусь, не знаєте, як мені мого сина вгадати?» «Знаю, каже дід». «Скажіть же й мені, дідусю голубчику, я за вас цілий вік буду Бога молити, бо все-таки який він не був, а мій син, своя кров». «Слухай же, каже дід, як прийдеш до оха, він тобі випустить голубів, то ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та оскубатиметься, то твій син». Подякував чоловік дідові і пішов. Приходить до пенька. «Ох», каже. Ох і виліз до його, і повів його у своє лісове царство. От висипав ох мірку пшениці, наскликав голубів, назліталось їх така сила, що, господи, і все один в один. «Пізнавай, – каже ох, – де твій син? Пізнаєш – твій, не пізнаєш – мій». От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею. Сам собі надувся та оскубається. Чоловік і каже: «Ось мій син». «Ну, вгадав, коли так, то бери». Взяв, перекинув того голуба, став з його такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів дуже, обіймає його, цілує, раді обидва. «Ходім же, сину, додому». От і пішли. Йдуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як тому оха було. Син розказує. То знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже: «Що ж ми тепер, сину, робитимемо? Я бідний, і ти бідний. Служив 3 роки, та нічого не заробив. Не журіться, тату, все гаразд буде. Глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями паничі. То я перекинусь хортом та піймаю лисицю. То паничі мене купуватимуть у вас. То ви мене продайте за 300 рублів. Тільки продавайте без ретидя. От у нас і гроші будуть, розживемось». Йдуть та йдуть, аж там на узлісті собаки ганяють лисицю. Так ганяють, лисиця не втече. Хорт не дождене. Син зараз перекидається хортом. Догнав ту лисицю, піймав. Паничі вискочили з лісу. «Це твій хорт?» «Мій». «Добрий хорт, продай його нам». «Купіть». «Що тобі за його?» 300 рублів без ретизя». «Нащо нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробимо». «На 100». «Ні».
Ну, бери всі гроші, давай Хорта. Одлічили гроші, взяли Хорта, давай палювати. Випустили того Хорта знову на лисицю. Він як погнав лисицю, та погнав аж у ліс. Та перекинувся парубком і знов прийшов до батька. Йдуть та йдуть, батько й каже, що нам, сину, цих грошей? Тільки що хазяйством завестись? Не журіться, тату, буде ще. Тут, каже, паничі їхатимуть до перепелиці з соколом. То я перекинусь соколом, то вони мене купуватимуть, то ви мене продавайте знов за 300 рублів без шапочки. От йдуть полем, паничі випустили сокола на перепела. Так сокіл женеться, а перепел тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом, так зразу і насів на того перепела. Паничі побачили, це твій сокіл? Ні, продай його нам. Купіть, що тобі за його? Як дасте 300 рублів, то беріть собі сокола, тільки без шапочки. Ми йому парчову зробимо. Поторгувались, продав за 300 рублів. От паничі пустили того сокола за перепелицю, а він як полетів, та й полетів, та перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо, каже, іти через ярмарок, то я перекинусь конем. А ви мене продавайте. Дадуть вам за мене 1000 рублів. Тільки продавайте без недоустка. От підходять до містечка там, чи що, аж ярмарок. Син перекинувся конем, і такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за недоуздок, а він так гарцює, копитам землю вибиває. Тут понаходились купців, торгують. 1000, каже, без недоустка, то й беріть. Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо. Дають 500. Ні. А це підходить циган сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? 1000 без недоустка. Ге, доброго, батю, візьми 500 з недоустком. Ні, не рука, каже батько. Ну, 600, бери. Як узяв той циган торгуватися? Як узяв, так чоловік із шага не спускай. Ну, бери, батю, тільки з недоустком. Ні, цигане, недоуздок мій. Чоловіче добрий, де ти видав, щоб коня продавали без уздечки? І передать ніяк. Як хочеш, а недоуздок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі 5 рублів накину, тільки з недоустком. Чоловік подумав, недоусток яких там 3 гривни вартий, а циган дає 5 карбованців. Взяв і віддав. Запили Могорич, чоловік пішов, взявши гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох, перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха, вище дерева, нижче хмари. От спустились у ліс, приїхали до оха. Він того коня поставив на сетепу, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, вражий син, каже жінці. От у обідню пору бере ох того коня за повід, веде до водопою, до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить, та й перекинувся окунем, та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся й собі щукою, та давай ганятись за тим окунем. Так оце, що нажене, то окунь от стовбучись, пірця, та хвостом повернеться, то щука й не візьме. От оце вона дожене та... Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою. Коли ти, куменько, хочеш балакати, каже окунець щуці, то я і так чую. Та це, що нажене щука оконя, та окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою. А окунець остовбурчить пірця, та коли ти, куменько, хочеш, то я і так чую. Довго ганяли щука за оконом, та ні. А це випливає той окунь на берег, аж там цариця шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перстнем у золотій оправі. Царівна й побачила, та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться. Який я, таточку, гарний перстень знайшла! Батько любується, а царівна не знає, на який його палець надіть. Такий гарний!
коли це через якийсь там час доложили царю, що прийшов купець, а то ох, купцем перекинувся. Цар вийшов. Що тобі треба, старичок? Так і так, їхав я, каже, ох, кораблем по морю, віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий. Та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Ні, каже цар, моя дочка знайшла. Покликали її. Ох, як узявсь її просить, щоб удала, бо мені, каже, і на світі не жить, як не привезу того персня, так вона не оддає, та й угоді. Тут уже цар уступився. Оддай, каже, дочку, а то через нас буде нещастя чоловікові. Оддай. А ох так просить, що хочете, та й беріть у мене, тільки оддайте мені перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені, та й кинула той перстень на землю. Той перстень і розсипався шпоном, так і порозкочувались по усій хаті. А ох, недовго думавши, перекинувся півнем, та давай клювати то пшено. Клював-клював, все поклював. А одна пшонина закотилась під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як поклював, та в вікно і вилетів собі геть, та й полетів собі. А з тієї пшонини перекинувся парубок. І такий гарний, що царівна як побачила, так і закохалася одразу. Та так щиро просить царя і царицю, щоб її віддали за нього. Ні за ким, каже, я щаслива не буду, а за ним моє щастя. Цар довго морщився, щоб за простого віддає свою дочку. А далі порадився цар. Взяли їх, поблагословили та подружили. Таке весілля справили, що увесь мир скликали. І я там був, мед вино пив. Хоч в роті не було, а по бороді текло. Тим вона в мене й побіліла.